Різдво у Ватикані. Традиційне святкове богослужіння в базиліці Святого Петра вже другий рік поспіль очолив Папа Франциск. Перше за 1300 років не європейський пантифік католицької церкви. Він звернувся до більш ніж мільярда вірян-католиків західного обряду в усьому світі. Quanto bisogno di tenerezza ha oggi il mondo. Pazienza di Dio. Лише віра допоможе людям розірвати тіне та темряви, подолати корупцію та покласти край конфліктам у світі. Також Папа Римський звернувся з центрального балкона базиліки Святого Петра з традиційним різдвяним посланням.